Уже два тижні жителі селища Ущорна відрізані від інформаційного простору. Люди скаржаться, нема кабельного телебачення. Та кабель у нас, ліцензія закінчилася, тому що дуже дорого ліцензія, і тепер всі супутникові телебачення ми тепер робимо. Антенна дуже дорога, 1500, то тільки треба купити. 1,5-2 підказують. Бажано би зробити цифре, тому що воно більше рекламіроване, і в нас би тут треба таке зробити. Тепер уже не є кабельного, тепер уже то. Не є грошей на тарілку. Тепер відрізали кабель, все, не маємося, що дивити. Три канали, он десь вишки, і то у кого як тягне. В районі десь так 1000 гривень поставити тарілку, а для так як для старших людей похилого віку, то взагалі сума непідйомна. Знають про проблеми з кабельним телебаченням і селищні депутати. Вони, як і інші жителі, зацікавлені у її вирішенні, адже далеко не кожен тамтешній може дозволити собі встановити сателітну антенну. Це дороге задоволення. Телебаченням проблема. Зв'язком теж була проблема, як поклали нам 3G, то взагалі зв'язок. На даний момент теж зв'язку немає. А кабель не закінчилася ліцензія, то всі сателіти кладуть, що ж робити. Тепер цифрове би треба телебачення, звісно, до нас усюди дивлюся, що люди на дане аналог ще йде, у нас три канали йдуть. Аби з'ясувати, чому переважна більшість населеного пункту залишилась без інформації, звернулися до очільника селищної ради. Підрядчик нам надавав нам кабельне телебачення і ліцензія закінчилася, він далі не захотів продовжувати. Зараз у нас проблема з цим постала. Хотілося б, звісно, щоб якщо б було можливість цифрове телебачення, у нас є вишка тут, щоб поставити там мощну апаратуру, щоб три населені пункти мали право населення собі підключати цифрове телебачення. Наразі в селищі готують звернення до відповідних органів, аби допомогли відновити зв'язок з навколишнім світом.